випускникам фізтеху, які сьогодні прийшли на зустріч за 80, а декому вже виповнилося 90 років. Але такі зустрічі занурюють їх у молоді роки, коли разом ходили на пари, жартували, здавали сесії та святкували успішні і не дуже результати іспитів. Зі сторони складається враження, що зустрілися молоді люди, а до польоту Юрія Гагаріна лишається цілий рік. Пана Валентина після закінчення університету розподілили до Екатеринбургу, тодішнього Свердловську. Там він займався системами запуску балістичних ракет, які стартували з підводних човнів. Ну, емоцій много, ну, здесь їх пересказувати просто трудно. Это и встречаєш, все они, понимаете, мы каждый год собираемся, а раньше мы через 5 лет собирались. Вот все более родными и родными тебе становятся, вот каждый. Хоть он уже и старенький, хоть он уже кто-то там такой, но тем не менее, встречаешь его с удовольствием. И главное, на целый год мы получаем такой заряд бодрости. Основна увага на зустрічі була прикута до одного із випускників, а саме до другого президента України Леоніда Кучми. Квіти, ділові костюми – все офіційно. Втім, у зустрічі Леоніда Кучми з колишніми однокурсниками жодної штучності. Це справжні обійми людей, яких поєднує студентське минуле з усіма його приємними атрибутами. Згадавши молоді роки, Леонід Кучма не зміг уминути увагою красивих молодих дівчат, які співали українських пісень. Казав Леонід Кучма і про сумне. Так, другому президенту України шкода, що занепадає Південмаш. Але надію на підняття та розквіт підприємства він усе рівно не полишає. У мене дійсно сьогодні є надія на цю молоду команду, яка прийшла. У мене дійсно особисто є надія на президента Зеленського. Він хоче, він дійсно хоче зробити щось таке, щоб залишилось, так сказати, ім'я в історії України. Головне тепер, щоб як буде працювати не він з самим, а як буде працювати на нього, на його ідеї, його команди. От давайте дивитись, поки ми з вами основних висновків зробити не зможемо. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Опенюс, телеканал відкритий.